Слава Ісусу Христу! Радий вітати кожного. Сідаючи, посміхніться тим, хто поруч із вами, браття і сестри. Прекрасний семінар, прекрасний час у нас сьогодні. Надзвичайно приємно бачити усіх, усіх, хто приїхали, подолали відстань. Ми також вітаємо усіх, хто дивиться нас онлайн. Дуже раді тому, що ви приєдналися до перегляду. А також вітаємо усіх, хто буде дивитися цей семінар у записі. Хай Господь благословить сьогодні і надалі кожного. В першу чергу, друзі, дозвольте подякувати усім за служіння, яке ми несемо перед Господом. Дорогі служителі, я знаю, що ми жертвуємо своїм часом, ми жертвуємо своїми зусиллями, часто своїм здоров'ям навіть, ми жертвуємо своїми фінансами, своїми можливостями. І ви знаєте, що я зрозумів? Може здаватися, що ми робимо це все заради людей, що ми робимо це все для людей, і частково це правда. Однак недавно я побачив дещо глибше. Дійсно, ми робимо це заради людей, але по великому рахунку все це ми робимо для нашого Господа Ісуса Христа і заради Нього. Все від Нього, все для Нього, все заради Нього і нашого Господа. І мені так подобається, як говорила мати Тереза, вона казала, є така відома її промова, що люди можуть бути нерозумними, нелогічними, егоїстичними, невдячними і все одно люби їх. Коли твориш добро, вони в результаті можуть звинуватити тебе, що ти зробив їм мало добра. І все одно робить добро. І вона продовжує всю цю свою промову і врешті-решт приходить до простого висновку. Бо зрештою, в кінці, ти переконаєшся, що все, що ти робив, воно ніколи не було між тобою і людьми. Це завжди було тільки між тобою і Богом. Все, що ми робимо між нами і Богом. Давайте Господу віддамо славу. Величезне спасибі кожному. Господь обов'язково воздасть, благословить нас, наші сім'ї і наш рід. У нашій церкві триває місяць свободи. І ви знаєте, я задумався, друзі, дорогі служителі, я задумався, а нам, служителям, треба від чогось звільнення? Як ви думаєте? Давайте проголосуємо. Хто скаже, що треба звільнення, хто скаже, що не треба. Чи не будемо голосувати? Я ж навіть не спитав, чи треба, чи не треба, вже частина людей руки підняла. Тобто, очевидно, що якась та й потреба є. Не знаю, чи стосується сьогодні це вас, але я назвав нашу тему сьогоднішнього семінару, сьогоднішньої нашої розмови «У полоні емоцій». Бо особисто для мене, поглянувши на себе, я бачу, що чи не найбільше я потребую свободи у сфері того, що відбувається всередині мого серця. Навіть не в тому, що відбувається навколо мене, а в тому, що відбувається, що має місце у моїй душі. Це мої думки, це якісь переживання, це подекуди якісь страхи, зрештою, це почуття. І у такі моменти, коли я це відчуваю, коли я це переживаю, я інколи думаю, Господи, спасибі тобі, що у Біблії є ціла книга, яка повністю просякнута різними емоціями. Книга псалмів. Я пам'ятаю, як коли почалася повномасштабна війна, перших декілька місяців, ну ти просто не міг нічого більше в Біблії читати. Я пробував читати послання до римлян. Я дуже поважаю апостола Павла. На небі я обов'язково підійду, подякуємо за послання до римлян. Але в перші місяці повномасштабної війни, ну якось не заходило, як каже молодь. Я дуже поважаю багато текстів, написаних пророками Старого Заповіту. Але, відверто кажучи, в такі моменти, які ми переживали, не завжди ті меседжі, ті послання, які писали пророки, воно відповідало тому, що ти проходиш. І тільки коли відкриваєш псалми, таке враження, що з кожної сторінки відлунює те, що ти переживаєш тут і зараз. І я пам'ятаю, я знаю, що я не один я такий був, як псалми помогли нам це пройти і витягнули нас. Таке враження, що Бог спеціально залишив ці слова на сторінках Святого Письма, щоб ми відчували себе в критичні моменти нормальними. Щоб ми відчували, що не тільки ми одні такі, що були до нас мужі, які те саме говорили Богові, те саме висловлювали Давид, інші автори псалмів. Кажуть, що відомий євангелист, який сьогодні вже у вічності, Біллі Грем, він мав таку звичку. Він кожного дня, окрім регулярного читання Слова Божого, старий, новий заповіт, щоб прочитувати Біблію, він кожного дня, як вітаміни, читав 5 псалмів і один розділ із книги притчі. Він казав, що псалми вчать мене будувати стосунки із Богом, а притчі із людьми. І виходить, якраз, якщо 5 псалмів і один розділ із притчів, за місяць, виходить, що ти раз прочитуєш. По 5 псалмів, 150 псалмів, один розділ притчів. Я декілька разів пробував, але коли доходив до 118-го псалму, тут мої 5 псалмів в день збивалися з рахунку, і в мене жодного разу до кінця так витримати це не вийшло. Але слава Богу за цю прекрасну книгу. Я сьогодні хотів би поглянути на кілька текстів, які дуже сильно підбадьорили, послужили мені, по-особливому торкнулися мого серця.
І я вірю, що вони сьогодні послужать в цей місяць свободи всім нам. Перший текст – це Псалом 27, 9 і 10 вірші. Я думаю, що нам на екрані зараз покажуть текст, який свого часу проговорив до мене і, як я вже сказав, показав мені ті грані, яких раніше я не помічав. Став для мене особисто відкриттям. Це Давид молиться і просить. «Не закривай від мене свого обличчя, – каже він до Бога. Не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником. Не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме». Хоча б мій батько та моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Перше відчуття, яке я сьогодні хотів би розглянути і яке часто супроводжує нас у житті, це відчуття відкинутості. Відчуття того, що ти не потрібний, що ти зайвий, що тебе недооцінили, що до тебе поставилися невідповідно того, як ти гідний, чого ти заслуговуєш. І у сучасному перекладі, з якого я процитував, Давид каже до Бога, хоча б навіть батько і матір відкинули мене. Тут наче є умова. В перекладі Огієнка, в українському перекладі, який протягом довгих вже років багато із нас читали і знають, там стоїть твердження, і той переклад трошечки точніше передає ось цю деталь. Огієнко переклав це як «Не лишай мене, Боже, спасіння мого, бо мій батько та мати моя мене кинули». Тобто там є ствердження. При перекладі сучасному наче допущення. Може, вони мене покинуть. А по суті, якщо в оригінал подивитись і в переклад український більш традиційний, там просто утверджується, Давид каже «Да мене кинули». Браті і сестри, вас коли-небудь кидали? А тут іде мова про батька і матір. Я задався питанням, це стало для мене чимось новим. Я сказав сам собі, думаю, а про що тут іде мова? Давид, Давид, про що ти говориш? Як це сталося, коли батько і матір тебе кинули? Про що ти тут ділишся? Що ти переживаєш? Адже коли ми знайомимося з Давидом, ми не бачимо, що батько і матір його кинули. Він живе в батьківському домі. Так, він пасе вівці свого батька, але потім він в цей дім повертається. Потім батько дає йому доручення відвідати братів, які знаходяться на полі бою. Що ж він мав на увазі, коли казав, мій батько і матір мене кинули? Звідки це відчуття, яке народилося в його серці? Ми не знаємо цього точно, друзі, але мені здається, ми можемо припустити, що мова тут іде не про фізичну відкинутість, не про те, що його дистанціювали буквально, сказали, забирайся геть з нашого дому, чи щось на зразок того. Тут мова йде про відчуття, саме відчуття на рівні емоцій. Ви знаєте, це у нас, в українських сім'ях, молодшеньким діткам, як би так коректніше сказати, везе. Я не знаю, чи ви зауважували. Одразу мушу сказати, дисклеймер, я старший брат. І в мене є молодший. Я не знаю, чи ви це зауважували, але молодшим дітям більше дозволяється. У мене таке враження, що на старших батьки вчаться як треба, а молодшим уже, знаєте, більше попускається, вже не так жорстко із ними. На нас вже все випробували, а вже молодшим дітям дається більше свободи. І, як правило, молодші діти, вони більш схильні до творчості, до якихось експериментів, ну, просто тому, що їх менше обмежували. Однак у єврейському народі, в єврейській культурі того часу, коли жив цар Давид, все було трошечки інакше. Там було з точністю до навпаки. Чим ти молодший, тим тобі гірше. Давид був у родині восьмий. Старший, він отримував всі привілеї. Старший син навіть отримував подвійну спадщину, коли ділилося насліддя. Він отримував подвійну частку. Тобто, умовно кажучи, якщо було два сина в сім'ї, ми знаємо з вами притчу про старшого сина і молодшого, блудного сина, то старший син отримав від батька в два рази більше, ніж молодший протринькав. Він був в вигідному положенні. В принципі, йому було гріх жалітися, гріх скаржитися. Він отримав майно, поділено було на три частини, дві треті отримав старший, молодший тільки одну. Давид був найменший в своєму домі. Я подумав, хто знає, можливо, саме той факт, що він був найменший, і він десь був там восьмий по рахунку, можливо, так до нього їжа доходила. Спочатку дали першому, потім другому, потім третьому. Потім сьомому, а потім щось там, що вже залишилося Давиду. Я не знаю, я припускаю. Можливо, так, якимось чином робота до нього доходила. Знаєте, в нас так кажуть, гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Знаєте, я це називаю передача досвіду методом підзатильника. Коли один другому, третьому, п'ятому, і там же в кінці хтось Давиду, так, Давид, пішов, куди?
пасти овець. Ми бачимо, що приходить Самуїл у цей дім, він приходить і каже батькові Єсею, що з твого дому Бог обирає царя. І батько кличе всіх своїх дітей. Підходить до першого, до Еліава, подивився на нього Самуїл. Високий, статний, відгодований. Видно, першому порція діставалася. Самуїл подивився на нього, Бог каже, ні-ні, я не його вибрав його, я дивлюсь на серце. І другий, і третій, і четвертий дійшли до сьомого. І каже Єсей, слухай, кінчились сини, кінчились діти. От я уявіть собі, як це. А Давид в цей момент восьмий, він пасе овечок, і про нього навіть не згадали. І в цей момент питає Самуїл, Біблія каже нам, Самуїл питає, а точно всі? Я уявляю, як чоловік повертається до жінки і каже, слухай, ми більш нікого не рожали. У нас точно більше нікого не було. І тоді посилають за Давидом. І вже Давид приходить, останній. Ви знаєте, брати його принижували, казали, що в нього погане серце неправильне. Теж мені кардіологи, знаєте, розбирались вони в серцях. Ну, Давидові було непросто. І врешті-решт він говорить, вже може вирісши навіть. Я не знаю, коли був написаний цей псалом. Може тоді, коли він вже подорослішав, а може вже навіть сивина була, але хтось зазначив, всі ми родом із дитинства. Десь ця травма внутрішня залишилася, біль залишилась, і він говорить, Господи, батько і мама недооцінили мене. Вони не помітили в мені ні потенціалу, ні перспективи, але я вірю, Господь мене прийме. Я вірю. Незважаючи на цей біль, який я пережив, на цю відкинутість, я вірю, ти мене ніколи не відкинеш. Ви знаєте, відчуття відкинутості може йти не тільки із сім'ї, хоча часто воно бере початок звідти, і декому із нас це відомо, як то кажуть, не понаслишки. Відчуття відкинутості може зароджуватися в школі. Я ніколи не забуду, як ми грали в дитинстві в футбол і вибирали двох капітанів, і кожен із них по черзі вибирав гравців в свою команду. Мене брали в команду одним із останніх. І коли закінчуються всі гравці, і ти стоїш і розумієш, того взяли, і ти розумієш, ти зараз взагалі будеш сидіти на лавці, дивитися, як вони грають, тому що тебе не хочуть брати в свою команду. І в цей момент ти думаєш, а що зі мною не так? Чому мене не сприймають? Чому мене недооцінюють? Це може брати початок із юності, інститут, університет, друзі. Це може мати стосунок навіть до церкви, навіть до того, як ми через призму свого болю потім ставимося до інших людей. І я вам скажу, коли людина поранена, і вона в церкву приходить поранена, то часто через призму ось цього болю, який тягнеться, може, через роки, навіть десятиліття, їй здається, що і тут її не цінують, і тут неї не дорожать, і тут повз неї прийшли. Хочу сказати важливу річ, яку я вже не раз повторював, але тим не менше вона настільки суттєва, що я хочу на ній наголосити. Друзі, наші емоції природні. Емоції – це нормально. Нас створив з емоціями Бог. Емоції виникають спонтанно. І дуже часто перша емоція, вона не може бути гріхом, тому що вона перша. Гріх – це те, що ми з нею зробимо. Або не гріх, те, що ми з нею зробимо. Так от, коли приходять ці емоції, це нормально. Питання тільки у тому, чи дозволиш ти ці емоції взяти себе в полон, і чи станеш ти її в'язнем. Інакше кажучи, відчуття відкинутості може виникати у нас. Воно може приходити в наше серце, але якщо ми залишимося у цьому стані, воно нас отруїть, воно приведе нас до нездорової конкуренції, воно приведе нас до заздрощів, до протистояння, до постійного невдоволення і відобразиться на всьому нашому житті. Недавно я почув слова, які мене зацікавили, зачепили. Один чоловік сказав, чи ти знаєш, який музичний інструмент найскладніший? Я сів і подумав, ну який музичний інструмент найскладніший? Як ви думаєте, браті і сестри? Скрипка. А я скажу чесно, а я спочатку подумав, що арфа. Я як уявив кількість струн. Потім подумав, може бандура. О, до речі, дуже гарне порівняння, да, між бандурою і балалайкою. Не буду продовжувати, але кількість струн про все говорить. І я почав думати в ту сторону. Але правильна відповідь була така, як багато з вас в залі сказали. Скрипка. І коли я дійшов до цього, кажу, ну, напевно, скрипка. То мій співрозмовник говорить, не просто скрипка. Найтяжчий музичний інструмент – друга скрипка. Я кажу, а чого? А каже, весь час хоче бути першою. Якщо ти відчуваєш себе недооціненим, ти відчуваєш себе як друга скрипка. Я хочу сказати, друзі, може ти друга скрипка, може ти восьмий син. Я умовно це кажу. Біблія каже нам, небесний батько має до тебе справу. Просто довірся йому. Буде потрібно, він тебе підніме. Буде потрібно, тебе дочекаються з поля, від овечок. Буде потрібно,
Господь знає, як це все зробити. Якщо йому буде угодно, якщо буде потрібно. Але немає нічого гіршого, як весь час бути другою скрипкою чи восьмою скрипкою і дивитися вперед. І тобі весь час здається, що тобі не додають. Тобі весь час здається, що з тобою поступають не так. Це псує здоров'я, це псує нерви, це виснажує, це дуже сильно змучує. Недавно я чув ще одну цікаву річ. Я чув дослідження, яке провели в християнських євангельських церквах на непросту тему, на тему падіння служителів. Служителі, які сходили з дистанцій, служителі, які десь морально оступалися і в результаті мусили бути замінені. І цікаво показало це дослідження, я ніколи про це не думав. Коли проаналізували певний прошарок людей, які пережили такі речі, то виявилося, що більшість із них, вони ніколи не мали в своєму житті наставника над собою. Тобто вони були людьми, які, так би мовити, ну їм принаймні так здавалося, що вони зробили себе самі, що вони просунули себе самі. Вони навіть, коли над ними і деякий час хтось стояв, вони обходили цих людей і займалися самопросуванням. А потім на якомусь етапі виявлялося, що на вершину то піднявся. Харизма, дари, таланти, бо, як правило, це були люди талановиті, вони тебе на вершину підняли. Але характер не сформувався. Бо дуже часто для формування характеру потрібний час під кимось. Потрібний час другим номером або восьмим номером. Потрібний час в тіні. І ця аналогія настільки мене вразила, я почув її, знаєте, я почав про це думати і почав розмірковувати, наскільки це суттєво. Знаєте, коли є ліс, говорять автори цього дослідження, вони кажуть, коли є ліс, то є великі, такі вже старші, міцніші дерева, які ростуть вгору і які дають багато тіні. І є молодий підлісок, який має перспективу і має шанси з часом замінити ось ці великі і старі дерева. Молодий підлісок, молоденькі деревцята, які ростуть у тіні цих великих дерев. І каже, кожне молоде дерево, воно дивиться вгору і думає, як тому в фільмі, на його місці мав би бути я. Воно дивиться вгору і мріє про те, що я рано чи пізно, от з цього тіні, з цього другого номера, з цього восьмого номера я вирвуся. Я туди, так би мовити, в простори неба, да більше сонця, а тут мене затіняють, тут мене подавляють, я не можу розкритися і так далі і тому подібне. Ну, каже, ці деревцята навіть не усвідомлюють, що в цей момент, коли їм великі дерева дають тінь, вони формують, не доотримуючи сонця, вони формують стовбур і вони формують кореневу систему. І каже, буває так, що коли пройде буря, і якісь великі старі дерева, вони попадають, то молоді раптово получають дуже багато сонця. І вони раптово, несподівано, рвуться вгору. І коли вони вискакують вгору, то вони мають недорозвинений стовбур і недорозвинене коріння. І вони стають наступними кандидатами на те, щоб коли прийде буря, їх завалило. І цей цикл повторюється. Знаєте, це сильно мене зворушило. Я подумав, Господи, даруй нам мудрості, щоб не було укріпляти кореневу систему і стовбур. Може, для цього, як Давиду, треба бути восьмим сином і бути на пасовиську. І тебе позвуть в останню чергу. Але там, на пасовиську, ти так зближишся з Богом, що, пасучи овечок своїх, ти будеш уявляти, що він твій пастир, і ти напишеш 22-й псалом. Там, в період тіні, в період, коли тебе недооцінюють. Можливо, цей момент, коли здається, що ти на периферії, ти натренуєшся з пращі, а потім цей досвід стане тобі у пригоді, коли доведеться виступити проти Голіафа. Але перш ніж буде Голіаф, про якого узнають всі, буде ведмедь, буде лев, буде, може, вовк якийсь, буде, може, шакал якийсь, про яких ніхто не буде знати. Бо це відбувається в тіні. Що ти в тіні сьогодні? Може, ти друга скрипка, ти відчуваєш себе недооціненим? Може, ти восьмий син? Послухай, просто-напросто довірся Господу, що він цей час чекання оберне на час підготовки. Потрібний час, все відбудеться. Все станеться. Не прийми, не пусти в своє серце дух сирітства. Мій батько і мама відкинули мене. Мій пастор мене недооцінив. Мої друзі не бачать, який я хороший. І так далі, і тому подібне. Останнє, що я хочу сказати сьогодні, і ми підемо далі, але це сильно мене, друзі, торкнулося. Недавно я перечитував слова Ісуса Христа в Євангелії від Івана, де він говорить про те, що прийшла Святого Духа, коли сам піднесеться. І він каже, не залишу вас сиротами. Ясно, що тут ішла мова, не залишу вас сиротами, і далі в контексті продовжується «прийду до вас». Не залишу вас сиротами, і Дух Святий поселиться в ваших серцях. Але я прочитав просто цей шматочок.
Це відірвано від контексту. Так тлумачити Слово Боже, яке я зараз кажу, немає, але воно не можна, але воно проговорило конкретно до мене. Таке враження, що Бог сказав мені: я не хочу, щоб ти залишався сиротою. Я не хочу, щоб ти, конкретно ти, жив із усвідомленням, що тобі чогось не додали, тебе не долюбили, тебе на руках не доносили, комусь дісталося більше, в когось були кращі шанси. Не залишу тебе сиротою. Я тебе сиротою не залишу. Якщо ти залишишся сиротою, це ти вирішив так бути. Бог не хоче залишити нас сиротами. Якщо ми в цьому коріняємося, в саможалості, відчутті відкинутості, це відбувається по одній причині. Це не Бог, це твій і мій вибір. Я хотів би, щоб ми могли разом сьогодні сказати в своєму серці, так як сказав Давид. Він сказав: хоча б мій батько і мати моя залишили мене, але Господь мене прийме. Давайте ми скажемо разом хором: Господь мене прийме. Давайте скажемо ще раз: Господь мене прийме. Браті і сестри, Господа достатньо. Як би не ставились люди, як би не дивились на вас, Господа достатньо. Давайте ми віддамо Богові славу. Господь мене прийме. Друге, що я хотів би сьогодні сказати, другий текст, на який я хотів би подивитися із книги Псалми, теж нестандартний для мене, бо зізнаюся, оці вступні вірші в книзі Псалми я рідко читаю. Колись, правда, мене так, коли я співав в хорі по молодості, то мене завжди радувало, що перед деякими псалмами Давида написано: начальнику хора не погуби. Я, знаєте, цим тішився дуже. Бо розумів, що є такі начальники хора, що можуть погубити. А так я взагалі скажу чесно, я це пропускаю. Оці такі вступні частинки я пропускаю. А тут недавно 102-й псалом, і привертає мою увагу. Молитва нужденного, коли він убитий горем, виливає перед Господом свій жаль. І далі початок молитви. Господи, вислухай мою молитву, нехай мій зойк дійде до тебе. Я розумію, що ми зараз стараємося читати і проповідувати українською мовою, але в синодальному перекладі дуже цікаво звучить цей вірш. Молитва страждущего, когда он унывает и изливает перед Господом печаль свою. В українському молитва нужденного, коли він убитий горем, виливає перед Господом свій жаль. В російському молитва страждущего, когда он унывает и изливает. Дві дії. Унывает, коли він сумує, коли він скорбить, коли він дійсно убитий горем, але не тільки це. І виливає перед Господом свою печаль. І ось недавно один чоловік, коли ми говорили з ним про цей текст, чоловік, який похоронив свого сина, який пережив багато болю, він сказав мені: знаєш, в чому наша біда? Наша біда в тому, що ми всі униваємо, але не всі виливаємо свій біль перед Богом. Смуток, печаль, скорбота, горе може прийти до кожного. Проблема, коли це залишається всередині. Тож друга емоція, яка може захопити нас в полон і якій не можна піддатися, це відчуття горя. Відчуття горя. І тут я одразу хотів би зупинитися, друзі, і я не можу піти далі, не висловивши щире співчуття усім, хто втратили рідних і близьких під час цієї війни. За статистикою, як недавнього опитування, таких людей в Україні щонайменше 80%. Тих, хто втратили знайомого, друга. Найважче, коли це частина вашої родини. Хтось похоронив батьків, хтось похоронив дітей. Хтось похоронив брата, сестру. Я багато їжджу зараз по нашій землі, по Україні, і практично в кожному місті, в кожному селі, проїжджаючи цвинтар, ти бачиш, як він рясніє жовто-блакитними стягами. Не раз проїжджаючи, ти бачиш, що дорога всипана квітами. Особливо влітку це були троянди. І комок встає посеред горла, накочує просто хвиля співчуття, жалю, бо ти розумієш, що ти зараз проїжджаєш цією дорогою, а перед тобою везли когось із хлопців. І я хотів би, щоб ми могли з поваги до горя близьких і рідних, тих, хто віддав своє життя, і на пам'ять, в честь, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час цієї війни, сьогодні тут на лідерському семінарі зробити хвилину мовчання. Друзі, чи можемо ми встати, вшанувати горе цих людей, які залишилися без рідних і близьких, і вшанувати пам'ять тих, хто пожертвували своїм життям. Давайте ми схилимо наші голови.
Господь, ми дякуємо Тобі за кожну людину, яка своїм життям, своєю жертвою забезпечує для нас свободу, можливість жити далі. Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми вшановуємо пам'ять цих людей. І ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що, незважаючи на біль, незважаючи на гори, незважаючи на величезні страждання, які проходить наш народ, ми знаємо, що Ти близький до нас. Ми просимо, Боже, утіш серця тих, хто скорбить сьогодні. Утіш серця тих, хто отримав сумну звістку. Господи, утіш родини тих воїнів, які вже ніколи не повернуться додому. Ми просимо про це божественне втішення, бо знаємо, що Ти, Бог, який співпереживаєш. А ми хочемо плакати разом з тими, хто плаче, і співчувати тим, кому сьогодні болить. Во ім'я Ісуса ми молились. Амінь. Давайте ми присядемо. Біблія каже нам, що блажені ті, хто плачуть, адже вони зможуть утішитися. Раніше я читав цей вірш «Блажені ті, хто плачуть, адже вони зможуть утішитися» просто як стандартний факт. Поплакав – утішишся. Але коли почалася війна, я пам'ятаю, коли на п'ятий день війни я раптово прокинувся в п'ятій ранку, сім'я вже була не зі мною. Я прокинувся в п'ятій ранку і зрозумів, що мене просто душать сльози. Просто. Я не дуже сентиментальний, зізнаюся. Щоб я говорив голосом, як зараз, це треба доволі сильно проникнутися. Але я пам'ятаю, що тоді я не міг стримати цих слів. Я просто півгодини не міг заспокоїтися, поки не видихнув і знову не почав читати псалми. І тоді це слово «блажені ті, хто плачуть, бо вони утішаться», відкрилось для мене по-новому. Я зрозумів, що це не просто «плачеш, не переживай, утішишся». Ні-ні, там є умова. Ти зможеш утішитися, якщо ти поплакав. Якщо ти не виплакав цей біль, якщо ти дозволив йому затвердіти всередині себе, ти не зможеш утішитися. Потрібно вилити його назовні. Потрібно випустити його із себе. Те, що ми прочитали на початку 102-го псалму. Господи, вислухай молитву, говорить цей чоловік, нужденний, який перебуває у смутку, але виливає цей смуток перед своїм Господом. Ви знаєте, коли ми кажемо людям, які переживають біль, коли ми кажемо людям, які переживають страждання, тримайтеся, вроді би правильно кажемо. Я тільки завжди додаю і кажу, тримайтеся за Господа, тримайтеся за Нього. Але коли ми кажемо тримайтеся, дуже часто, я чув це від багатьох людей, вони сприймають це як побажання стримати все в собі, не випустити це назовні. Ну, тримайтеся. І людина тримається, і вона стримує свої сльози, вона десь стримує свій біль, вона десь намагається зробити вигляд, що все нормально. І я вам скажу, це дуже нездоровий стан. Отак триматися не потрібно. За Господа триматися руками, ногами і зубами, як каже наш старший єпископ. Але триматися, роблячи вигляд, що все нормально, це означає заганяти проблему вглиб. Недавно Бог дозволив мені бути на ретриті для пасторів із прифронтових територій, трішечки служити там і спілкуватися з деякими людьми, які проходять дуже непрості умови для свого служіння прямо зараз. І коли ми були там, один із служителів, який ділився словом, він сказав цікаву річ. Він каже, чи ви думали коли-небудь, чому сльози, сльозні залози знаходяться ось тут, спереду обличчя? Чому Бог не зробив так, щоб сльози, коли ми будемо плакати, не знаходились десь на спині, наприклад? Ну, у нас же ж різні залози є в організмі. У нас є різні, вибачте за подробиці, отвори в організмі. І більшу частину з них ми прикриваємо. І вони невидимі. І слава Богу, що вони невидимі. Коли вони стають видимі, то хочеться сказати, ай-яй-яй-яй. А сльози, сльозні залози Бог розмістив прямо на обличчі, прямо біля очей. Ми ж спілкуємося, ми ж дивимося в очі один одному. І цей чоловік, відомий консультант, пастор з великим досвідом, він каже, я думаю, що це не випадково. Бог розмістив сльози на обличчі, щоб інші люди бачили, як ми плачемо. Щоб інші люди бачили, що нам важко. Бо інакше не вдасться розділити цей біль, не вдасться плакати разом із тими, хто плаче. І щоб ці люди могли поплакати разом із нами. І коли плачуть двоє, стає трошки легше.
Один пастор із Донбасу розказав мені історію, яка сталася в нього в церкві. Щодо війни, він каже, була така ситуація, одна жінка отримала дзвінок, чоловік працював на шахті, жінка християнка, віруюча, і тут просто дзвонить телефон, вона підбігає, бере трубку і чує голос керівника свого чоловіка. В цей день на шахті трапилася аварія, відірвалася, якщо я правильно все зрозумів, вагонетка, і трос, який, на якому вона трималася, він просто перерізав чоловіка навпіл. Просто пополам. І ось цей керівник, не думаючи про наслідки того, що він зараз робить, він просто говорить, ну все, твого чоловіка немає. І повідомляє цю жахливу новину по телефону. Не очі в очі, не знаходячись близько. Взагалі повідомляти про смерть це дуже важка справа. Мені доводилося бути поруч із людьми, коли лікарі виходили з реанімації і казали, вибачте, ми зробили все, що могли. Найважче, напевно, найважче, коли ти чуєш це, найбезглуздіше, коли ти чуєш це просто по телефону. І просто кладається трубка, і ти залишаєшся сам на сам із цим. Ця жінка одерев'яніла. Вона продовжувала ходити, вона продовжувала щось робити, але в неї просто відібрала мову, і вона потрапила в такий ступор. Проходив день, другий, вона не плакала. Воно все завмерло всередині неї. І ніхто не знав, як їй допомогти. З нею говорили, казали, ну давай, ну поплач, а воно не вийшло. Цей пастор розказує, каже, я прийшов на похорон. Я так розумію, що це було навіть не сам похорон, а можливо напередодні похорон. Каже, я прийшов до неї, каже, Бог дав мені слово. Відкривай книгу Іова і починай її читати. Я, каже, так здивувався, думаю, Господи, ну вона ж знає книгу Іова. Ну що толку, що я просто сяду, буду її читати. Каже, вона сиділа біля труни, я сів біля неї, відкрив книгу Іова і читаю. Був у землі Уц чоловік на ім'я Іов. І читаю, читаю, каже, читаю про те, як була розмова на небі, як диявол кидав виклик Богові. Читаю про те, як втратилося майно. Читаю про те, як загинули діти. Читаю про те, як вже жінка не витримала і сказала, похули Бога і помри. Читаю про те, як язви прийшли на Іова. Каже, прочитую перших два розділ, а сам думаю, скільки мені ще читати? Чого Господь побудив мене до цього? Каже, доходжу до Іова, третій розділ, перший вірш. Там сказано, після цього відкрив Іов уста свої і прокляв день свого народження. І каже, я ніколи не думав, я не чекав такої реакції. Коли я дочитав до цього і кажу, відкрив свої уста і прокляв день свого народження, каже, вона просто вслух почала ревіти. Просто, каже, це був такий вопль із глибини. Таке враження, що те, що вона побачила, що Бог дозволив Іову сказати такі слова на емоціях, да, на пориві, на надриві, можливо, але при цьому Бог не засудив Іова, і він дозволив цьому залишитись на сторінках Писання. Каже, воно наче дало їй вихід, воно наче дало їй моральне право, що її біль, вона теж заслуговує на Божу увагу, і Бог її за це не засудить. Каже, вона просто почала вити, а потім почала всхлипувати і плакала, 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 аж доки той комок, який завмер під час телефонного дзвінка, він не вивільнився всередині неї. Горювати – це нормально. Друзі, скажу вам, плакати – це не просто нормально, це необхідно дуже часто. Дуже часто це є тим етапом, який не можна пропускати. Але є один момент, пов'язаний із нашими сльозами, який теж для мене недавно став відкриттям. Ще в одному псалмі, правда, це вже не псалом Давида, це псалом синів Кореєвих, і ми його часто співаємо в, скажімо так, в такому творчому аранжуванні. Ми знаємо ці слова. Ми часто говоримо, як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. І я ці слова знав, поки не прочитав трошки нижче. В 42-му псалмі, дивіться, що сказано. Український сучасний переклад каже, як олень прагне до джерела води, до потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога, коли я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям мого Бога. От я завжди сюди дочитував. А далі там стоять цікаві слова. Мої сльози стали для мене хлібом у день і вночі. Сльози стали хлібом. Ви можете мені пояснити, як ці сльози стали хлібом? Що це таке? Знаєте, що це? Це означає, що сльози потрапляють в рот. А коли сльози потрапляють в рот? Як це можливо, щоб сльози потрапляли в рот? Тільки при одній умові. Коли будете плакати, перевірте. Коли ти плачеш закинутою головою догори. Тоді, коли голова закинута, коли твої очі підняті в небо, тоді твої сльози стікають по щокам, і вони попадають тобі в ротову порожнину.
Знаєте, що я зрозумів, друзі? Нам потрібно навчитися плакати з обличчям піднятим догори. Часто, коли ми плачемо, ми опускаємо свою голову. Горе може придавити нас. Слухайте, буквально може придавити нас могильною плитою. Но в цьому псалмі сказано, сльози стали моїм хлібом. Я плачу, піднімаючи очі догори. І да, я відчуваю смак цих сліз. Я буквально в такі моменти, коли ти переживаєш велике потрясіння, дуже часто людям не хочеться їсти. І вони просто завмирають від цього. В такі моменти людина, вона, ти кажеш, поїж, а вона говорить, ну не можу шматок в себе засунути. А от сльози потрапляють на уста і стають хлібом. Бо ти плачеш, задерши очі догори, дивлячись вгору. Знаєте, друзі, я хотів би сьогодні, незалежно від того, що ми зараз проходимо, можливо, у нас конкретно в нашій ситуації все більш-менш нормально, а можливо, ви один із тих, в кому зараз треба просто дати вихід оцьому горю, не застрягнути в ньому. Я хочу просто закликати, знай, в той момент, коли ти піднімаєш очі до неба, коли ти плачеш, Господь дивиться з неба в твої очі. Часто люди задають питання, вони кажуть, а чому праведники також страждають? Я зізнаюся, я думаю, що це не дуже правильне питання. Насправді всі на цій землі страждають. Було б дуже дивно, щоб всі страждали, а праведники, вони наче жили не на цій планеті. Ми живемо на зіпсованій гріхом планеті, тут страждають всі. Але знаєте що? Правильне питання полягає дещо в іншому. Не в тому, чому праведники також страждають. Правильне питання, а як ведуть себе праведники, коли вони страждають? Я отримав для себе відповідь. Вони теж плачуть. Колись такий серіал був, пам'ятаєте, багаті теж плачуть. Я вам скажу, браті і сестри, віруючі теж плачуть. Але вони плачуть, і вони блаженні, бо вони утішаться. І віруючі люди плачуть з очами піднятими догори. У нас є надія, у нас є вихід, у нас є на кого покладатися. Я не знаю, наскільки це доречно зробити прямо зараз. Але якщо можна, я хотів би запросити музиканта, щоб він просто створив для нас невеликий фон. Прямо зараз. Давайте ми піднімемо свої очі до неба. І просто, я не кажу, що треба плакати прямо тут і зараз. Це дуже особиста справа, дуже індивідуальна справа. Але прямо зараз, давайте ми піднімемо свої очі до гори. Я не раз піднімаю свої очі до цього надпису, який написаний в нас на куполі «Гряди, Господи Ісусе». І отримую прямо так на служінні втіху. Або піднімаю очі туди, до того, що Ісус є Господь. І знаходжу підбадьорення з цього надпису. Щоб не відбувалось, Ісус є Господь. Просто підніми свої очі догори. Просто глянь і знай, твоя надія, вона там. І просто давайте уявимо, от просто зараз на ці декілька митей, коли ми піднімаємо свої очі догори, нам в очі дивиться небо. Нам в очі дивиться сам Господь. Знаєте, що я думаю, друзі? Коли ми піднімаємо очі до гори і з наших очей течуть сльози, я думаю, що небо плаче разом з нами. Бо якби Бог не плакав з тими, хто плаче, Він би не дав цю заповідь нам. Якщо Він дав нам цю заповідь, це означає, що Він сам це робить. Бо Він Бог чесний. Він ніколи не попросить нас про те, чого не робить Він сам. Ми можемо пустити свої очі. Це просто такий момент, що ми могли це відчути, ми могли це пережити. Але знай, в кожний раз ти можеш підняти свої очі до гори. І Бог подивиться згори твої очі. І третє, і останнє, на що я хотів би зупинитися, ми будемо готувати свої серця до молитви, це ще одна емоція, яка може ув'язнити нас, і це відчуття успіху. Я не хотів би сьогодні зупинитися тільки на відкинутості чи горю, бо часом позитивні емоції – вони можуть стати не меншою пасткою, не меншим капканом, ніж емоції, які ми звикли вважати негативними. Причому, друзі, зверніть увагу, я не кажу про успіх, сам успіх. Я кажу про відчуття успіху. Бо це дуже така суб'єктивна справа. Одна людина вважає себе успішною, хоча з точки зору інших, вона начебто нічого і не досягнула. Але як вона себе несе? Хтось ніколи не забуде, як пастор Пилип мені говорив про одного служителя, і каже, ну такий, каже, брат, 1005. Я кажу, як 1005? 1005 гривень, 1005 доларів.
Він каже, веде себе, наче церква в нього 1005. А от воно що. А насправді церква невелика, і питання навіть не в розмірі церкви. Питання в тому, що людина інколи може переоцінювати себе, і вона може думати, що вона вже чогось досягнула, і при цьому всьому ця ілюзія успіху може одурманити людину. Вона може призвести її до завищеної самооцінки, вона може призвести її до надмірної розслабленості. Я думаю, що, можливо, хтось із вас уже здогадався, так як ми говоримо сьогодні про псалми, написані Давидом, про яку історію я скажу наступною, і, можливо, навіть хтось здогадався, що це буде історія не з псалму, хоча псалом ми також процитуємо. У другій книзі Самуїла, в 11 розділі, є такі слова, я думаю, побачите їх на екрані. Наступного ж року, коли царі зазвичай виходять у походи, Давид послав Йоава зі своїми воїнами і всім військом Ізраїлю. Вони розгромили амонійців, взяли у облогу їхню столицю Рабу. Давид же залишався в Єрусалимі. Скажіть, будь ласка, друзі, я знаю, що ви читаєте Біблію, читаєте регулярно. Чи знаєте ви, що буде далі після цього? Хто буде далі після цього? Вірсаві. В той час, коли зазвичай царі ходять на війну, Давид залишається один. Це важливий нюанс. Коли він залишається один, він піднімається на дах. Можливо, навіть з думкою, що він помолиться, я не знаю. Можливо, навіть з думкою, що він усамітниться. Але є одна проблема. Як правило, палац високий, і з даху палацу видно значно більше, ніж ти хотів би бачити, і він бачить жінку. Тож, знову ж таки, окреме питання, якої біди вона полізла душ приймати на дах. Не буду влазити в подробиці. Але вона вирішила, що треба зробити це так. Давид її побачив. Давид зробив злочин. Спочатку забрав цю жінку, врешті зробив так, що загинув її чоловік. Горе і біда. Що було далі? Далі була Вірсавія. А що було до цього? Знаєте, перед цим, якщо ми читаємо 10 розділ, була велика перемога. Давид переміг сиріян і знищив, написано, 700 колісниць і 40 тисяч вершників за одну битву. 700 колісниць. Я не знаю, з чим це сьогодні порівняти. З танками, можливо. 40 тисяч вершників. Така була перемога. І він це здобув, а наступного року на лаврах, відчуваючи, що він вже щось може, щось знає, він вже чогось досягнув, думає, так, залишився сам. Прийшла самовпевненість. Знаєте, друзі, який недавно Бог дав мені докір. Ну, як недавно? Господь дав мені цей докір, коли я ще був пастором помісної церкви, і в мене була домашня група, з якою я збирався регулярно. Я побачив таку річ. Мені легко радитися зі своєю командою, коли я чогось не знаю або в чомусь сумніваюся. Та я їх зібрав? Я думаю, можна порадитись. Бо я чогось не знаю або в чомусь сумніваюся. Виніс питання на обговорення. У мене була чудова команда. Всі члени моєї команди в чомусь були кращими за мене. Вони в чомусь превосходили мене. Я пораджуся, вислухаю, приймемо якесь рішення. Знаєте, що я зрозумів? Справжнє смиріння не в тому. Ми всі знаємо, що у тих, хто радиться, мудрість, так? Но справжнє смиріння не в тому, щоб радитись, коли ти сумніваєшся. Справжнє смиріння в тому, щоб порадитися, коли ти на 100% знаєш, як треба. А тоді прийти і сказати, а давайте порадимося. А ти вже внутрішньо все вирішив, ти вже все знаєш. Я побачив, що тоді я не раджуся. Коли я знаю, як треба, я тоді не раджуся. Бо я знаю. Я пам'ятаю, Господь проговорив до мене, казав, показав мені це, дивись. Це не так. Так не має бути. Ти у тих, хто радиться, мудрість, незалежно від того, як ти собі вже впевнений чи ти не впевнений, як ти собі цю ситуацію побачив. Знаєте, є старозавітня модель. Мойсей піднявся на гору, він був на горі, він потім на цій горі отримав скрижалі, спустився вниз, розказав народу. Дуже часто ми, як лідери, схильні копірувати Мойсея. Давид теж піднявся на гору, на дах. Я часом жартую, інколи ти думаєш, що піднімаєшся за скрижалями, а піднімаєшся за Вірсавією. Коли ти зациклився на собі, зараз я залишився один. Тільки Мойсей залишився один, там закінчили скрижалями. Давид залишився один. Взяв забагато на себе. Залишилося проблемою, завершилося проблемою. А як показує новий заповідь, нова заповітня модель?
зібрались апостоли, сіли, порадились. І навіть при тому, що там був присутній Петро, навіть при тому, що там був присутній Павло, і навіть при тому, що там був присутній пастор тієї місцевої Єрусалимської церкви Яків, вони написали, як було угодно Духу Святому і нам разом. Я подумав, Боже, як часто оця ілюзія успіху, вона оце нам просто приховує, вона його ховає. Вона спотворює нашу оптику. І вона показує, в принципі, тобі не треба нам, Давид. Нащо тобі всі? Нащо тобі інші? Лишися в палаці один. Сам порішаєш, сам розберешся. Друзі, я зрозумів, наскільки Бог докорив особисто мене. Коли ти відчуваєш, що ти вже щось зрозумів, ти вже відчуваєш, що ти щось побачив, ти вже відчуваєш, що ти в чомусь розбираєшся, скотитися в цю сферу, в якій ти стаєш самовпевненим. Але коли Богові треба було докорити Давида, то він не зробив це особисто. Він прислав до нього пророка Нафана. І Нафан прийшов і поговорив з Давидом. Ви знаєте, я так уявляю собі. Давид міг розказати Нафанові багато. Він міг сказати, Нафан, що ти мені розказуєш? Війська воюють. Битви ведуться. Перемоги здобуваються. 40 тисяч сиріян, 700 колісниць. Все нормально. Нафан, що ти мені розказуєш? Ну да, ну там загинув якийсь Урія. Давид міг послатися на видимі успіхи. Він міг послатися на те, що в нього виходить. В той момент він знайшов собі сміливість і чесність. Відкласти в сторону все своє відчуття, своєї ексклюзивності і самовпевненості. І почути людину, яку Бог до нього послав. Почути Бога через іншого. Друзі, я вам скажу чесно, це великий екзамен. Почути Бога через свого пастора, інколи це екзамен, через свого наставника. Часто Корей піднімається всередині нас і каже, так що, з одним Моїсеєм Бог балакає, так? Часто піднімається, а що, пастор тільки Господа чує? Я теж можу щось сказати. Так, не тільки пастир. Ну, інколи Бог хоче проговорити до тебе через пастиря. А інколи ти служитель, і Бог хоче проговорити до тебе через людину, яка нижче тебе поранила. Інколи це Бог буде перевіряти твоє серце. Мені так подобається, як Давид завершує всю цю ганебну, всю цю таку болючу, всю цю таку непросту ситуацію. Впав, розбився, завдав багато болю, багато страждань, потім довго виплутувався із цього, але для себе особисто він ставить крапку 50-м псалмом. Один вірш, який ви всі знаєте, друзі. 50-й псалом, 12-й вірш говорить, серце чисте сотворив в мені Боже, духа правоти віднови у мені. Він міг послатися на велике зовнішнє досягнення, на розбудоване місто, на великий палац, на успіхи на полі бою. Але ви знаєте, в той момент він знайшов собі сміливість просто визнати. Найголовніше не те, що відбувається навколо, найголовніше те, що відбувається у мені. Серце чисте у мені, дух правий у мені. Знаєте, друзі, я побачив просту річ для себе особисто. Як часто ми втрачаємо відчуття реальності, коли переключаємося з того, що навколо, і забуваємо, що найголовніше те, що у мені. Мені зараз доводиться бувати в різних місцях, спілкуватися з багатьма різними людьми, десь проповідуєш в якійсь церкві, часто підходять люди і кажуть, пастор, ми дивимося ваші проповіді, ми знаємо все ваше життя, ми всі ваші історії вже знаємо на пам'ять. Ми вже знаємо всі ваші приклади. Ми їх переслухали не по одному разу. Ми вас так добре знаємо. Я дивлюсь на цих людей і думаю, нічого ви про мене не знаєте. Може, моя дружина щось про мене знає. Ну, я вам скажу чесно. Насправді, людину, навіть дружина не знає, і чоловік не знає. Діти, батьки, тим більше. Знаєте чого? Бо ми самі себе не знаємо. Апостол Павло говорить, каже, я і сам не сужу про себе. Я підозрюю, що я сам себе не знаю. Я можу зараз дати собі оцінку, що я молодець, а насправді в Божих очах це виглядає зовсім інакше. Щось Мойсея сьогодні зачепив. Пам'ятаєте, Мойсей прийшов палкою, стукнув по скалі, щоб вода пішла. А друзі, скажіть, вода пішла чи не пішла? Пішла.
Я думаю, щоб зараз в нас би Мойсей по конференціям їздив би, розказував, як воду зі скали палкою добувати. Вода ж то пішла, успіх то був, результат налицо. Ну, а що ви хотіли? Дивіться. А Богу хоча б виглядало інакше. Я думаю, Боже, як часто ти навіть сам себе не знаєш. Ти думаєш, що от ти щось зробив, ти молодець, а Бог дивиться і каже, ні, бо ти в цей момент моєї святості наявив, так як з Мойсеєм. Люди можуть співати дифірамби, ти собі сам можеш накрутити. А Бог каже, ні, в моїх очах це інакше виглядає. Не ведися на це. А з іншого боку, люди можуть тебе ганити, можуть тебе просто з болотом змішувати. А Бог дивиться і каже, і на це не ведися. Ти сам себе можеш знецінювати з іншого боку. А Бог каже, і на це теж не ведися. Не суди про себе. Навіть ти сам себе не знаєш. Дозволь мені судити про тебе. Приліпися до мене так, щоб ти дозволив мені всередині тебе сотворити те, що я хочу. Серце чисте і дух правий. Знаєте, друзі, я, завершуючи це слово, хотів би, щоб ми могли помолитися. Давайте ми станемо перед Богом. Ми говорили про полон емоцій. Про полон емоцій, які часто ми потрапляємо в нашому житті, в нашому служінні. Це не прості речі, це глибокі речі. Але я хотів би, щоб ми могли бути чесними зараз, в першу чергу, навіть не просто самим собою, а з Господом. Може, щось із того, що ми сьогодні чули, з того, що ми, на чим ми сьогодні міркували, воно стало пасткою конкретно для нас, конкретно для мене, конкретно для тебе. Полон почуття відкинутості, відчуття образи, відчуття саможалості, недооціненості. Можливо, ти в цій пастці. Сьогодні я хочу сказати добру новину. Ісус прийшов відпустити змучених на свободу. Ти можеш жити вільно. Тобі не треба схвалення від інших людей. Тобі не треба визнання від інших людей. Тобі не треба, щоб тебе хтось прийняв. Господь тебе приймає. Господь на твоєму боці. Можливо, хтось попав в цю глибоку колію горя, і ваші почуття такі виправдані, такі зрозумілі. Але ви застряли у цьому, бо ви так і не дали Богові можливість ісцілити цей біль, виплакавши його, виливши його перед Богом. Це нормально плакати, це нормально горювати, але ненормально залишатися, застрявати в цьому стані назавжди. Сьогодні Господь хоче випустити вас на свободу, плачучи разом із вами, співчуваючи вам. А можливо, ми десь просто так сильно заплуталися в тому, що ми вважаємо для себе успіхом. І ми десь заспокоїлися. Це ще більш тонкі речі. Десь сказали самим собі, та в принципі, все нормально. Самі собі взяли на себе, самі собі роль журі, щоб поставити собі оцінки. А Бог дивиться з неба і каже, дозволь мені проговорити до тебе. Важливо не те зовнішнє, може навіть не ті досягнення зовнішні, які ти маєш, хоч за них, слава Богу. А що в тобі? Чи нема там самовпевненості? Чи нема там надії на себе? Господь сильний звільнити від цього. Бо як говорить апостол Павло, в нас мають бути почуття, в російському перекладі, чувствування, яке було в Ісусі Христі. Знаєте, ми зараз просто пошукаємо Його в цій молитві. Поговори з Ним від серця. І дозволимо витягнути тебе з полону емоцій, які могли взяти над тобою владу. Він Бог, який відкидає каміння від гробу. Він Бог, який розкриває море і проводить через нього свій народ. Тим більше Він відкриє тобі шлях, як тобі жити далі, як тобі вийти із цього стану і рухатися вперед. Ми приходимо до Тебе, Ісус. Ми пригортаємося до Тебе. Ми так потребуємо Тебе. В цей місяць свободи, Боже, ми шукаємо Тебе. Ми, Господи, визнаємо, що ми без Тебе не можемо. Нам потрібно, щоб в наших почуттях, в наших думках, в наших переживаннях розібрався Ти. Ми не здатні судити самі про себе, Господи. Ми можемо або переоцінити, або недооцінити. Люди можуть або знехтувати, або навпаки захвалити нас. Але Ти, чесний і вірний Бог, можеш сказати нам правду. Ми дозволяємо Тобі це зробити. Серце чисте сотворив нас. Дух правий обновив нас. Хай прийде свобода від Тебе. Хай прийде свобода для тих, хто застрягли в відчутті відкинутості.
Боже, я молюсь, розірви ці кайдани во ім'я Ісуса. Кайдани образи, кайдани болю, розірви їх, Господь. Я молюся, Господь, за тих людей, які сьогодні застрягли в болі і в горі, і їхні страждання виправдані, але ти сьогодні хочеш повести їх далі. І ти хочеш, Господь, навчити їх плакати, піднімаючи очі догори. Дай їм це усвідомлення, що ти їм співчуваєш, і поведи, Боже. Залікуй ці душевні рани, залікуй ці болі, залікуй ці травми. Я молюся, Господь, за, можливо, тих із нас, які просто десь заспокоїлися і прийшло місце гордині і надії на себе. Дай нам реальний погляд на себе через Твої очі, а не через те, як бачимо себе ми. Ти будь нашим мірилом, Ти будь нашим критерієм, Ти стань нашим еталоном. Хай в нас будуть почуття, які були в Христі Ісусі. В Христі Ісусі. І ми віримо, Господь, що приймаючи свободу в своє життя, ми зможемо стати каналами свободи для інших людей. Ми понесемо свободу. Ми послужимо людям багатьом. Господи, ми послужимо в наших домашніх групах. Ми послужимо тим невіруючим людям, яких Ти пошлеш до нас. Ми будемо тими, через кого Ти будеш нести свободу в життя інших. Ми віримо в це, Господь. І ми благословляємо Твоє святе ім'я. І дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні працював із нашими серцями. Тобі хай буде честь, Тобі хай буде слава, Тобі хай буде хвала во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми віддамо славу нашому Господу. Він достойний, Він сильний, Він могутній, Він довгий. Слава Господу Ісусу Христу. В такому стані миру, спокою, Божої благодаті. Посміхніться тим, хто стоїть поруч із вами. З миром Божим, браті і сестри. Хай Божий мир, хай Божа ласка, хай Божий захист супроводжують усіх нас. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!